так полюбив Бог мир, цей світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб всякий, хто вірить, мав життя вічне. Божественна любов створила цю вселенну. Божественна любов створила вінець творіння людину, і саме Божественна любов наділила кожного із нас образом та подобою самого Бога. Божественна любов спасла людину від гріха, прокляття і смерті. Сам Бог бере на себе людську природу і стає одним із нас, щоб повернути і нам можливість жити в цій любові вічно. Божественна любов бере на себе людську природу, людське життя і привождає на кресті всі людські гріхи і недоліки для того, щоб ми з вами могли одягнутися в одіяння Божественного Сина, щоб і в нас текла плоть і кров зціленої природи самим Богом. Божественна любов, яка стала людиною, обирає для того, щоб проповідь Євангельської істини достигла кожного куточка землі, особі послідовників Христа Спасителя, яких ми називаємо святими апостолами. Але святі апостоли – це не тільки ті особистості, про які ми з вами знаємо, які були поруч завжди Христом Спасителем під час Його земного служіння. Апостольське служіння належить кожному, хто носить ім'я християнина. Тобто заповідь йти проповідувати євангельську істину отримує кожна людина, яка приймає таїнство хрещення. Причому на послідовниках Христових лежить особлива місія. Місія спасіння цього світу. І це не просто красиві слова, це заповідь Божа, тому що сам Христос Спаситель, наш Бог, сказав, що його послідовники являються солью землі і світлом для світу. Світлом тому, що саме християнське життя має стати орієнтиром для всіх людей, куди треба йти для того, щоб не загинути в своїх гріхах, не приземлитися повністю на цій землі, а для того, щоб, виконуючи свої обов'язки людей земних, обов'язково думати про своє найголовніше призначення. А наше призначення відкриється нам після того, як ми залишимо цю земну юдоль і зустрінемося лицем до лиця самим нашим Творцем. Християни являються також солью землі. І опять же, оцей образ солі зрозуміло. Солі завжди не буває багато, по-перше, але саме ця невеличка кроха солі дозволяє тому, щоб світ не згнив. От для чого необхідна сіль? Для того, щоб розкладалися на мікроелементи те, що ми їмо, для того, щоб воно переварювалося. От сіль землі християни існує для того, щоб все, що існує в цьому світі, не перевратилося в гноїння, а щоб воно обов'язково виконувало своє найголовніше призначення. От Божественна любов – це все, що ми маємо з вами. Це наше життя, це наше буття, це наші батьки, це твої діти, це наші ближні, це весь світ, який ми бачимо, в якому ми існуємо. Це все існує тільки по одній причині.
Божественна любов зливається на цей тварний світ. Але дивно, що на цю божественну любов людина чомусь відповідає зовсім по-іншому. Господь наш Ісус Христос, посилаючи своїх апостолів на проповідь, каже їм не про те, що вони мають чекати рози, що вони їх всі чекають з відкритим серцем. Ні. Він каже зовсім інші слова. Він каже, що він посилає їх як овець в ту середу, як де панують вовки. І Христос говорить своїм учням, що всі будуть ненавидіти їх за його ім'я. Хоч дивно, як так може бути? Бог відкривається божественною любов'ю на всіх нас, Бог хоче, щоб ми спаслися, а ми відповідаємо зовсім по-іншому. Ми кажемо, ні, Господи, це треба почекати. І всі, хто буде боротися з гріхом, всі будуть ненавидимі, тому що вони носять ім'я Христа Спасителя. Дійсно, Бог зливає свою благодать, але Бог нас створив ще вільними. Ми самі определяємо, що ми обираємо для свого життя. І, на жаль, спокуса гріха, оця привікательність гріха настільки вразила людську природу, що нам, на жаль, більш подобається те, що є сиюминутним. От чому людина грішить? Тому що вона відчуває насолоду гріха. Ця насолода буває дуже тимчасова, миттєва. Але настільки людині це подобається, людині, яка підкорилася гріху, що вона ще і ще хоче насолоджуватися саме гріхом, не думаючи, що це все є тупиком людського життя. Що дійсна насолода, вона не в насолоді гріха, а в насолоді жити без гріха, противитися гріху. І від цього дійсна насолода, від цього дійсна радість. Але, на жаль, як пише Божественне Откровення, все, що є в цьому світі, це похоть плоті, похоть очей і гордість житейська. Тобто, на жаль, концентрація зла стала головним орієнтиром людини. І ця концентрація зла, вона не ззовні, а в самій людині. Тобто, наш егоїзм, він являється нашим Богом. Тобто, кожна людина створює з себе Бога. І з себе Бога, земного Бога. І все, що є в цьому світі, має служити от цьому ідолу, якого ми створюємо в своїй уяві, в своїх сердечних чаяннях, в своїй поведінці. І тому людина, яка відповідально відноситься до свого земного життя, вона має одразу скоректувати свою поведінку. Має зрозуміти, що все, що пов'язано з гріхом, ми ще називаємо страстями і пороками. Це означає, що страсті, тобто це те, від чого людина страдає. І якщо на початку от гріх солодкий для людини, але якщо людина не бореться з гріхом, от цей гріх буде керувати людиною, і в результаті людина від цього буде тільки страдати. Вона вже не буде мати цієї свободи, тому що гріх буде керувати, що він хоче, і то буде людина робити. А їй, людині, нам з вами буде здаватися, що ми самі це обираємо. Ні. Ми втратимо повністю свободу. І тільки тоді, коли людина це все зрозуміє і захоче з цим боротися, тоді вона почне як слой за слоєм збирати свої душі, гріхи, пороки, і дійде до тієї чистоти, в яку і вселяється сам Бог. Тому що ми знаємо зі слів самого Христа Спасителя, що тільки чисті серцем можуть побачити Бога. І побачити Бога не просто десь ззовні, а побачити Бога сам перед собі, тому що ми є відображенням Божого образа. І побачити Бога в лиці іншої людини, яка поруч
яка також відображає Бога, але в силу того, що в нас очі закриті гріхом, ми цього не бачимо. Ми бачимо те, що в нас є. От чому людина бачить гріх в іншій людині? Не тому, що інша людина більш гріховна, а тому, що цей гріх живе в нас, і ми його розрізняємо в самих собі, але бачимо в іншій людині. І саме тому християнин має дуже мудро підходити в своєму житті. Саме тому Христос Спаситель говорить, що його послідовники мають бути мудрими, як змій, але простими, як вов. Чому мудрими, як змій? Чому мудрість змія? Святий Іван Златоуст говорить, що ось змій, от тварина, при небезпеці вона тільки ховає голову. От своє тіло вона шевелить ним, але зберігає його тільки голову. Так і кожна людина має зберігати найголовніше – віру свою. Тому що якщо є віра, то все остальне Господь обов'язково добавить. Тому що людина до цього дійде віра, жива, Бога, вона це розкриє в людині. Блажений Феофілак доповнює до цього, що Христос призвав людину бути мудрим, як змія, ще тому, що кожного року змія проходить через уст, які щелини, для того, щоб скинути з себе стару шкіру. Так і кожна людина має дбати про себе як особистість і старатися скинути з себе ветхого, стару людину, про яку пише святий апостол Павел. Тобто все, що нас заземляє до ветхості, все, що підвержено гниінню, от старе все умирає, а нове живе. Але Христос каже, що щоб ми були не просто мудрі, але ще були і простими, одночасно. Це означає, що, на жаль, життя християнина, воно завжди буде пов'язане з скрутностями, з переживанням скорбот, а інколи і гонінь. І пережити несправедливі гоніння проти людини дуже важко. Людина хоче, навіть якщо немає сил, але бажає покарати цю людину, яка приносить тобі зла, особливо, якщо ти це напрасно, вона, тобто ти не винуватий в цьому. І саме для того, щоб людина була простою, незлобивою, Господь говорить, подивіться на голуби незлобиві. От в Ветхому Завіті за старих іудеїв саме голуб був образцем, дзвірцем незлобивості, простоти такої. І Господь приводить цей образ, щоб ми в своїй душі, коли нам Господь буде давати, а кожному із нас дає оці часи скорбот, переживань, хвороб. І навіть як ми тепер вже війшли в таку сторінку нашої історії і гонінь, щоб ми все ж таки навіть до гонінь відносилися по-християнськи. Ми бачили в цьому не просто покарання Боже за наші гріхи, нас є за що покарати, ми не живемо по-християнськи. Але коли такі періоди, це ще означає, що Господь нам дає велику можливість ісповідувати Христа по-настоящому. Коли такі обставини, коли ти не можеш вести буйне життя, ти можеш, маєш сказати «да-да, ні-ні». Оці вже бажання і «да», і «ні», вони неможливі в таких ситуаціях. Але щоб навіть в твоєму серці не зародилося бажання за цю несправедливість когось покарати, Господь каже, бути простими, мудрими одночасно, але ще й простими в своїх подумках, і розуміти, що тільки одна сила дає нам можливість претерпіти це все. А це саме терпіння. Причому терпіння – це не означає, що людина безвольна. Ні. Людина, яка досягає цього дару Божого, вона може терпіти. Це означає, що людина не впадає в крайності. Якщо людина може терпіти, вона не впадає в горячність. А ми знаємо, що коли людина в горячці, в такій запалі, то нема здорового глузду. Людина може зробити якісь вчинки, які непоправимі. Тому що вона загорілася із-за цієї несправедливості.
А якщо людина вміє терпіти, вона може якби чуть-чуть зі сторони, з боку подивитися на цю подію, на цю ситуацію, яка відбувається зі мною, з моєю церквою, з моєю парафією. І відповісти відповідно опять же Євангелія. Молитися за своїх гонителів, молитися за тих, хто нас обіжає несправедливо. І Господня сила завжди буває найбільш виразною, Божественна сила, вона сильніша всяких сил земнородних. Ми сьогодні святкуємо День пам'яті преподобномучениці Єлизавети і інокині Варвари. От дивне життя цих людей, які дуже близько до нашого часу жили і страждали, і які явили дійсне терпіння в тих обставинах, в які Господь їм дав прожити. Ми знаємо, що Єлизавета була жінкою великого князя, якого зірвали. Вона від цього не озлобилася, хоча вона була по вихованню з дитинства неправославною, протестанткою. Але коли вона стикнулася з вірою свого чоловіка, вона зрозуміла, де істина. І вона настільки полюбила православ'я, що стала виразником цієї божественної любові православної церкви. І коли найближчу людину терористи зірвали, вона, як пишуть ті історичні свідки, навіть не плакала, не кричала, а просто стала на колінки, а це була зима, і збирала остатки тіла свого чоловіка і клала їх на носілки. А через 3 дні попросила можливість зайти в тюремну камеру, де сидів цей терорист. І вона просто бажала, щоб ця людина покаялася. А попросила царя, щоб помилував цю людину, не покарав її згідно закону. Бо це терпіння і ця любов божественна, яка торкнулася її, ці жінки, яка мала великі можливості, але все своє життя вона потім сконцентрувала не на собі, не на солодах земних. Вона зрозуміла сенс земного життя. Вона, ви знаєте, заснувала Мафо-Маріїнську обитель, де мали можливість лікуватися прості люди. Була аптека, де видавалися ліки бідним, взагалі безплатно. І її чудові слова, коли освячувалася ця обітель на самому початку. Вона сказала дуже такі яскраві слова. «Я залишаю цей блестящий світ, і ми з вами входимо в більш великий світ, світ знедолених і хворих». Ось таке порівняння. «Я залишаю блестящий світ, а ми входимо з вами більш великий світ, а це світ, де живуть знедолені і хворі». Оце може людина сказати, яка дійсно розуміє сенс життя. І все своє вона, що мала земне багатство, вона все віддавала для того, щоб послужити бідним. Сама спала по 3 години, спала на дошках, без матраса. Ми прості люди, попробуємо поспати просто на дошках. Ми одразу, нам це не полюбиться, ми вже іншу ніч будемо спати по-іншому. От, а ця жінка своїми достатками, вона жила так скромно, їла дуже мало, вставала завжди в 12 ночі, молилася і потім йшла, провіряла палати, якщо там її сестри засипали, чи людська природа вона така, вона залишалася обхожувати цих хворих ночі, допомагаючи простим своїм сестрам. І закінчила життя, можна сказати, трагічно, але по-християнськи закономірно. У тих ситуаціях, які тоді відбулися після
жовтневої революції, жовтневого перевороту, коли все рушилося більшовиками, атеїстами, вони бажали зруйнувати все, старий світ, як співали в цьому гімні. Побудувати нове так і не змогли, але зруйнували багатьох, вбили, зніштожили, храми розрушили, священників, благочестивих людей. І от її, як ту, хто має відношення до царської сім'ї, її одразу заарештували, причому заарештували на третій день Пасхи 1918 року, відвезли на Урал, в Алапаївськ, і була поставлена задача всю родину знищити. І от її преподобномучений совету, при ній була інокиня Варвара, вивели в ліс, вивезли там, де були рудники, були шахти, і прикладами просто збили, витолкали в яму. Першою впала преподобномучений совету, перед тим вона сказала прості слова, слова самого Христа Спасителя: «Господи, прости їм, бо вони не знають, що творять». І всіх так скинули, але там була на 15 метрів глибини така відпустка, і вона не впала прямо туди в яму, а впала, розбилася на цій відпустці, але сильно побилася, в результаті також померла. На слідуючий день там недалеко ходив проста людина і почула спів херувімської пісні. Тобто люди вже полумертві, в крові всі, звідти не кричали прокляття своїм вбивцям, а співали херувімську пісню. І це все можна зробити тільки, дорогі браті і сестри, хоча б коли ми приміряємо хоча б чуть-чуть на собі, не своїми людськими силами. Але можна зробити, коли ми в житті виховуємо цю велику силу терпіння. І тоді Господь дає ще більшу силу, яка нам допомагає в такі моменти, в такі миті з нашого життя бути людьми, як образ і подобу Божу. І відповідати на ці несправедливості по-християнськи. Так, щоб ми обов'язково досягнули Царства Божого. І тому, святкуючи сьогодні цей великий день пам'яті новомучениці, будемо пам'ятати, що ми також послідовники Христа Спасителя. Ми такі ж, як і вони, ті страдальці, які витерпіли все, що їм Господь послав. І дай нам Бог вірності сьогоденні не возроптати, не озлобитися, але бути вірними чадами Христовими Церкви Христової. І просити Господа ту силу, яка нам обов'язково допоможе витерпіти все. І завжди будемо пам'ятати, що саме на християна лежить велика відповідальність, чи буде існувати світ, чи його вже не буде. Саме від християн залежить, чи будуть люди знати про християнські ідеали чесності, добродетелі, чи забудуть, просто забудуть. От якщо ми будемо жити і вчити кого-то своїх дітей, жити так, щоб люди дивилися на нас і бачили, що там істина, і навіть злоба людська, вона безцінна від цього. Ви знаєте, кожен вечір біля лаври збираються невелика кількість людей і кричать проти нашої церкви, проти блаженнішого, проти наших монахів. І ви знаєте, злоба, вона має свою міру. Не вистачає в них сил, і вони записують це на диктофон і ставлять в рупор, щоб машинально це все відбувалося. А це від того, що вони відчувають внутрішню свою безсилля. Вони на нас кричать, вони нас клевещуть. Майже немає такого засобу масової інформації, де б не було негатива проти Української Православної Церкви.
І ніхто не хоче розібратися по-настоящому, що там в нас відбувається. Написали образ тих, хто їм не подобається. І з цим образом борються, але борються не абстрактно, а борються з кожною конкретною людиною. Але треба розуміти, що ще в історії не було так, щоб зло перемогло добро, тому що добро – це Бог. Бога перемогти неможливо. Так, от в даний момент інколи здається, що зло перемагає. Але це тільки така віртуальна видимість цієї перемоги, тому що, як писав Тертуліан ще, апологет тої древньої церкви, що саме кров мучеників – це і є насіння християнства і самої церкви. Тут головне – знайти себе в цій історії. От кожен із нас має знайти своє місце в цій історії. Тому що тепер пишеться історія церкви новітнього періоду. І хто ми? Вірні чада чи зрадники? Хто ми? Ісповідники чи предателі? Хто пише доноси? Хто відмовляється від Бога, від церкви? І завжди треба розуміти, що питання завжди ставиться лукаво. Вони кажуть, що вони борються не з церквою, а з зрадниками. Хоча ні одного доказу публічного ще ніхто не показав, якщо немає фальсифікації проти наших священників, єпископів і вірних чад. І треба завжди розуміти, от, щоб Господь дав дар розуміння тих подій, щоб нам обов'язково обрати свій шлях і своє місце в історії, і не тільки в земній історії, а в історії домобудівництва нашого спасіння. Тому що життя земне пройде. Ніхто ще не мінував двері смерті. Але смерть буває різна. І нам головне, щоб от, пройдя через цю двір, ми обов'язково досягнули того блаженства, якому ніколи не буде кінця, і заради якого кожен з нас отримав земне життя, і воно має бути тільки початком життя вічного в царстві Господа нашого Ісуса Христа. Йому слава і поклонення во всякі віки. Амінь.